Африканські пристрасті у Києві. Французи привезли до нас унікальне танцювально-акробатичне шоу, де задіяні лише африканські артисти. У цій цирковій постановці заворожують не тільки неймовірно складні трюки, а й народний колорит. Африканська саванна в Києві. Унікальне танцювальне акробатичне шоу «Африка» вже побачили глядачі Європи. Тепер черга й українцям дізнатися, який же він цей запальний загадковий континент. Перед тим, як ставити шоу, художній керівник паризького цирку «Фенікс» побував у всіх великих містах Африки, аби відібрати найкращих артистів. Зробили мозаїку з музичних номерів, щоб була цілісна історія, яка відображає різні традиції африканського цирку. Техніка важлива, але головне – емоція глядача, здивування, захоплення. Важливе відчуття хімії, тонкий зв'язок і гармонія. Майже 200 тонн декорацій та спецефекти тут на другому місці. Ставку роблять на артистів. Вони абсолютно універсальні, танцюють, співають, виконують карколомні акробатичні номери та привдягаються у тварин і рептилій. Ми виходимо на сцену і завдяки рухам, танцям спілкуємося з глядачами. Ми хочемо розповісти про нашу країну якнайбільше. Ми веселі та енергійні. Може, людині непідготовленій здається, що це дуже важко, але ми цим займаємося з дитинства. Цирк – це наш дім. Ми раді бути сьогодні на цьому майданчику і ділитися часткою африканського настрою та культури. Відчути настрій спекотного континенту допомагають запальні мелодії. До Києва артисти привезли найстаріший народний інструмент – кору. Це традиційний африканський інструмент. Мені його передав мій дід. Він був найкращий гріо. Це лікар, який лікує душевні рани за допомогою музики. Я адаптував цей інструмент та його неповторну мелодію під це шоу та вимоги нашого часу. Це не просто циркове дійство, кажуть організатори, це справжній спектакль, в якому є місце пригодам, випробуванням, дружбі і, звичайно, коханню. Ольга Ніколайчук, Олексій Євченко, «Факти ICTV».